Одне з найпотужніших машинобудівних держпідприємств України – Дніпропетровський «Південмаш» від сьогодні переходить на одноденний робочий тиждень. До цього півроку завод працював по 3 дні на тиждень. Керівництво гіганта коментарів із цього приводу поки що не дає. А в профспілці новинам на першому пояснили – усе через відсутність замовлень. Раніше завод працював переважно на Росію, обслуговував їхній військово-промисловий комплекс, зокрема стежив за технічним станом балістичних ракет. 1,5 року тому український уряд заборонив співпрацювати з країною-агресоркою у військовій сфері. А ще на «Південмаші» величезний борг із зарплатні – майже 80 мільйонів гривень. Востаннє заводчани отримували гроші у травні і лише чверть від заробленого. Наразі керівництво і профспілки за посередництво обласної адміністрації ведуть перемови. Подробиці, сподіваємося, повідомити завтра.